Віктор привіз до центру двох кішок. Тварини вивезені з Великої Олександрівки ще на початку повномасштабного вторгнення. Дружина захотіла їх забрати, але вони, коротше, побачили всіх котів наших і вже почали, вже, м'яко кажете, так. Коротше, да. Вже, коротше, вони привели вже 13 котят. Там комусь пороздавали, четверо у нас залишилось. Треба їх, ну, стерилізувати, бо це ненормально. Чоловік заповнює бланк. Співробітники центру несуть котів готуватись до операції. Після снодійного з анестезією кішка на операційному столі. По черзі тварин оперують. З 5 червня в рамках програми «Кішка» – це безкоштовна стерилізація, що працює на базі центру. Тут прооперували 116 котів та кішок. Ми вводимо кішку в медикаментозний сон, в наркоз, потім підготовлюємо її до операції, вводимо її протизапальні препарати, антибіотики і все. Кішки в основному переносять це дуже легко. Якщо вона без патологічних якихось захворювань, то це проходить легко. Операція триває близько 30 хвилин. Стільки ж і у собак, розповідає ветеринарка. У вольєрах на вулиці на карантині перебувають тварини в очікуванні стерилізації або після неї. Вони відрізняються наявністю бирок на вухах. У зв'язку з війною нестерилізованих тварин на вулицях міста стало багато, набагато більше. Так як багато людей виїздили, залишили своїх домашніх нестерилізованих тварин на самовиголі. І вони їх повідкривали, чи просто, ну, тварини. Тому роботи з стерилізацією стало набагато більше. Сьогодні тут оперуватимуть дорослих собак обох статей та цуценят. 8 – це стандарт тварин на одну людину. Ну, там, до 8 до 13-15, а зараз 20. Бо є щенки, яких не хочеться прилаштовувати у родини нестерильними. Бо стерильна тварина – це гарантія того, якщо вона, ну, потім поїде на вулицю від недоброякісних, ну, власників тварин, да, то буде гарантія того, що вона точно буде народжувати на вулиці. В умовах війни та локальних надзвичайних подій ситуація на підприємстві постійно змінюється. Зараз тут перебуває близько 100 тварин, говорить виконуюча обов'язки директора центру Олександра Купінець. За червень підприємством було відловлено 154 тварини і більше 130 тварин було вивезено з міста Херсон при евакуації. Котів сюди приносять власники та забирають через 3-4 години після операції. Відловлені собаки спочатку витримуються на карантині, потім оперуються, вакцинуються. Після, протягом 14 днів, їх намагаються прилаштувати. Якщо нові господарі не знаходяться, тварину відпускають туди, де відловили. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.